З висоти пташиного польоту автомобільна траса між Дніпром та Нікополем нагадує шахівницю з ямами та тріщинами. Руйнувалася дорога більш ніж 40 років. За цей час жодного капремонту. Цей шлях вважається найпроблемнішим у Дніпропетровській області. Наразі на Нікопольській трасі кипить робота. Ремонтники працюють на ділянці з 39-го кілометра по 64-й. Демонтують старе дорожнє покриття та фрезерують поверхню. На даний момент відбувається розширення полоси для торможення перед поворотом в село, розширення проїжджої частини, углублення, укріплення основання. Заміна відбувається на шлак, на ЧПС і буде нове асфальтне покриття. На ділянці працюють 40 фахівців і 15 одиниць техніки. Нове асфальтне покриття укладуть у три шари. Перший буде регенеруючий, кажуть дорожники. Це представляє собою використання старого матеріалу, який ми змельчаємо з допомогою дорожньої фрези, а також доповнення потім конструктивного слою з ЧПС. І проведення робіт по регенерації, яка додається цементна пульпа і вместе з бітумною емульсією. Ось цей компонент даних матеріалів дає усилення конструктива дорожньої одежди. Водії кажуть, не вірять своїм очам. Нарешті до проблемної дороги області в дорожників дійшли руки. Що робити ремонт – це дуже добре, тільки якби вони його робили трошки якісніше і швидше. Ну і не так, щоб як той год, що взяв, розбився швидко і все. Ну це, що вони роблять, це дуже добре. Хоч від Дмитровки до Нікополя, ну можна буде швидше приїхати. Там, де ремонтували, краще. Ну а ще потребує ремонту. І паралельно ремонтувати Криворужське направлення. Поки ми не розгрузимо дорогу на юг через Нікополь, ділов не буде. Далі б ще тільки доділили, до кінця дотягнули до самого Запорожжя, було б взагалі добре. А так поки. Тут кусочками добре, а далі печально все. Поки що ремонтники оновили 4 кілометри шляху. У планах на 2020 рік ще більш ніж 20. Роботи розпочались у 2018 році, було виконано 1,6 кілометри дороги в зв'язку з обмеженим фінансуванням. У 2019 році було виконано ще 2,8 кілометри і також в зв'язку з обмеженим фінансуванням. На цей рік виділені кошти в повному обсязі на весь цей об'єкт. І тому я думаю, що в цьому році ми цей об'єкт закриємо. Загальна протяжність дороги Дніпро-Нікополь – понад півсотні кілометрів. Її приведуть до ладу повністю. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».